складно, тим більше в країні війна. До вас питання, як до члена тимчасової спеціальної комісії з питань відновлення територіальної цілісності, забезпечення суверенітету. Нещодавно створена комісія, не без скандалів. Сьогодні Росія в Мінську заявила про те, що Україна цього року повинна продовжити закон про особливий статус, оскільки дійсно в нього закінчується термін, хоча б на 2020, і змінювати Конституцію. Я так розумію, що все-таки вже цього року це питання буде ухвалене в парламенті після землі, там, бюджету. Ну, земля не менш чутливе питання. І от ця історія – це також те, що буде до кінця цього року. Ми правильно розуміємо? Дивіться, мені здається, що відкрили ящик Пандори. Це страшна річ, коли ми пішли фактично на уступки Путіну. Спочатку було розведення, потім розмінування. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день на ключових ділянках, де завершено розведення і завершено розмінування, фактично ніяких фортифікаційних споруд не існує. За домовленості повинен відбутися демонтаж фортифікаційних споруд. Без сумніву, і ніяких мінних заградительних полей не існує. Ми це всі чудово розуміємо. Якщо ви думаєте, що Росія на цьому зупинилася, ні. Сьогодні вони виставили чергові умови. Черговою умовою вже є внесення в Конституцію особливого статусу, чого немає ніде. Ні в Мінських домовленостях, ні в формулі так званій Штайнмайєра. В Мінських домовленостях є пункт про конституційні зміни. Дивіться, в Мінських домовленостях є прийняття окремого закону про особливий статус окремих регіонів, що і було зроблено парламентом там в далекому 2014 році. Потім цей закон дійсно продовжувався кожен раз. Коли тільки попробували в ніч змінити позицію і попробували внести в Конституцію замість тих змін, які стосувалися децентралізації, оці зміни по так званому особливому статусу, ви пам'ятаєте, що творилося в парламенті і навколо парламенту. Це був реальний вибух. І всі зрозуміли, на це піти, це означає в країні почати вже внутрішній конфлікт, який, можливо, ще набагато серйозніше, ніж російська агресія. Тому від цієї ідеї відмовились моментально. Тепер Росія каже, ні, знову повертається до ідеї внесення змін в Конституцію. Далі, ми ж знаємо, на це ще не завершилось. Далі є заява Путіна. Ви хочете далі деескалації ситуації, забудьте про 23 мільярда доларів, які ви виграли в стокгольмському арбітражі. Тоді ми будемо далі сідати з вами за стіл переговорів. На цьому ще не все. Далі Пісков заявив те, що вони заявляли по Придністров'ю Молдові сусідній. Ви зобов'язані закріпити особливий статус цих територій і право їх вето на зовнішньополітичний курс країни. НАТО, Європейський Союз, вони зобов'язані мати право вето на ті рішення, які приймає Верховна Рада України. Я думаю, це теж ще не кінець. І от таким чином цей ящик Пандори буде розкриватися і розкриватися і розкриватися. Тепер